це те, що є базою для багатьох видів спорту. Охочих займатися багато. Створіть умови для цього. Тут кожна деталь, вона прорахована, взяв просто лопату в руки, а бути сюди, а бути туди. На свої вже 30 я ніколи не вживав, наприклад, алкогольні напої. Батьки поклали зернятко і добре поливали. Ми пішли у найвіддаленіші куточки. Діти ще більш мотивовані, їх не треба повчати словами, їм треба показувати, а не будуть повторювати. Для кожної дитини можна знайти її ключик. Ходімо зі мною. Я вже навчився, я тебе навчу. Так ви можете тепер бути тренером? Вже не пропаду. Треба відчувати серцем, до чого тягне. Мені подобається увесь процес організації. Коли потім ти зрозумів, що ти це зробив, вдячність від батьків тих учнів, для котрих ми стараємось. Це ті емоції, котрі вони безцінні. Усім привіт! Це програма «Український характер» і ми на спортивному майданчику. Будемо знайомити вас з віце-президентом «Воркаут Україна» Гауранітаєм Шулікою. Гауранітає, добрий день! Добрий день! Ну що, займатися можна? Зараз займатись треба, але трішечки, коли погода спаде, або вже вранці, або вже під вечір, коли буде спека така, що люта. Так, тут вже гарячі турніки. Можна, можна навіть обсмажити собі руки, так. Це але точно. Взагалі на свіжому повітрі тренування вони максимально корисні. І найголовніше, що вони максимально доступні. Тому що все, що треба, вийти і мати бажання. Гауранітай Шуліка народився 9 грудня 1993 року у Дніпрі. Має дві вищі освіти. Організатор понад 50 глобальних проєктів з воркауту в Україні та за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення країни-агресора приєднався до Сил оборони України добровольцем у складі окремого підрозділу аеророзвідки та ударних БПЛА. Має дівчину. Хобі – фаєр-шоу, моделювання літаків, фотографія та відеозйомка. Більше 3000 майданчиків в Україні для дорослих, малечі, людей з інклюзією та спортсменів похилого віку. Цифра вона постійно продовжує зростати. Подвір'я має бути екосистемою. Це де мама може з дитинкою посидіти, де не тільки пісочниця, а ще й ігровий майданчик і спортивний майданчик. Але ж ви започаткували будівництво таких майданчиків. Місією нашої команди було розвиток спортивної інфраструктури. Першим воркаут майданчиків пішли за нашою командою. І ми вирахували той формат, чому жердина має бути такої ширини, чому перекладина має бути на такій висоті, чому бруса мають бути такі самі. В нас є багато консультацій з людей з розширеними потребами. Інклюзія. І вони давали рекомендації, як зробити так, щоб людина на інвалідному візку, а зараз, тим паче, коли велика кількість протезування після втрати кінцівок наших захисників і захисниць, щоб вони мали змогу доступно займатися спортом. І такі майданчики, вони тут кожна деталь, вона прорахована, чому саме така, чому на такій висоті і саме з такого металу. Ну, виходить, що тут можна спокійно собі займатися, так? Ми ж як, піднімаємось? Багато знарядів, є спеціальні драбинки, по котрим можна залізти на рукохід, є різновисотні і різноширокі знаряддя. Тому що дитинка 5 років має займатися. Молодша категорія, підлітки, дорослі, професійні атлети і люди похилого віку, а також з розширеною потребою. Ну, я, наприклад, взагалі не розумію, що тут на них треба робити. Ми це все дуже детально покажемо. Такий завжди були ініціативний. Міркую, що так. Якості людини, котрі в неї є, вони дуже рідко змінюються. Або якщо треба їх змінити, треба великі зусилля. Тому не треба займатися чим, до чого нема хисту, не треба займатися тим, що не до вподоби. Треба відчувати серцем, до чого тягне. І в цьому ви можете стати успішними, якщо дуже багато на цей напрямок працювати. У вас є освіта вже так. На цей час. Одна чи декілька? Минулого року отримав другу вищу. Для чого вам ці дві вищі освіти? Чим ви займаєтесь взагалі? Ну, якщо жартувати, то мамі ті дипломи були потрібні. Якщо говорити на практиці, то отримання освіти – це знання, котрі потім застосовував задля розвитку воркауту на міжнародному рівні. Перша мова – це була англійська, друга мова – це була іспанська. Ще на завершення навчання була польська, але перший напрямок – це освіта з іноземної мови. І друга освіта – це вже за фахом спортивна діяльність, вчитель-викладач з виду спорту. О, так ви можете тепер бути тренером? Вже не пропаду. Директор моєї школи телефонує, говорить, Нітай, є пропозиція, я кажу, домовимось. А як ви живете? Який у вас розпорядок дня? Бо таку купу справ може дозволити собі тільки людина, в якої є, ну, і так само багато помічників.
першій половині дня це тренування, власне тренування до всієї цієї спеки. Вже потім, коли ми потренувалися, той стрес, який в нас є, ми виплискуємо на тренуванні або на контрастному душі і вже починаємо працювати більше до другої половини доби. Батьки Гароні Тая причепили йому любов до здорового способу життя, відповідальність, небайдужість, бажання змінити те, що не подобається, діяти самому, а не чекати, поки зробить хтось інший. Я дуже вдячний своїм батькам за виховання і щасливе дитинство. Тому що ті цінності, якості, які вони є, вони були сформовані по їх прикладу. Мені ніколи нічого не заборонялося, але тим не менш, на свої вже 30 я ніколи не вживав, наприклад, алкогольні напої. Моментів, коли пропонували, ну їх просто було безліч, починаючи там з двору, зі школи і продовжуючи далі у дорослому житті. Тому батьки поклали зернятко і добре поливали. Батько в мене у минулому, він військовий, також був і фотографом. І тому навички фотографії, вони приходилися ще з дитинства. Мама, на щастя, вона була домогосподаркою. І для мене те, що я не був, наприклад, у дитячому садочку, а саме зростав з нею, ну і з родиною, для мене це було максимально важливим. У мене був також старший брат у мої шкільні роки, що коли десь треба було, щоб хтось захистив, то приходив або тата, або брат. І всі розуміли, що краще не чіпати, буде зле. Не буває зайвого телефонного дзвінка своїм близьким. Є у вас ваша особиста родина? Чи ви ще в процесі її створення? Зараз в процесі її створення, тому все йде степ-бай-степ, і дай Боже, щоб далі так було і розвивалося. Ви започаткували стріт-воркаут в Україні і в усьому світі. До того, як ви почали цим займатися, нічого подібного не було. Я вважаю себе людиною, котра дотична до активізації цього руху разом з Денисом Мініним. Коли я побачив рух, мене, перше за все, зачепило міцний хлопець з Дніпропетровська на той момент ще. Це відео воно набрало 16 мільйонів переглядів. У 2009 році я це відео побачив, воно зачепило, але мені більше подобалась ідея і концепція, коли за спортом стоять цінності про здоров'я, про розвиток молоді. На той момент ще було незрозуміло, що це воркаут. Це були просто турники та бруса на подвір'ях, а слово воркаут як брендінг, це пішло з заходу. Це те, що є базою для багатьох видів спорту. Для кожного школяра, для кожної дитини, для кожного офісного працівника, взагалі для кожної людини корисно повисіти на перекладині задля того, щоб зробити декомпресію хребтових дисків. Скільки людей приєдналося до вашого руху? Гадаю, що неможливо вирахувати в точній кількості. В мільйонах? Рахунок справді йде в мільйонах. Це не жарт. Так як цей рух відкритий, то багато людей приходить і каже: слухайте, я шукав це все життя. Люди переїжджають в інші країни, в інші міста. І якщо говорити про Україну, то близько 300 тисяч активних людей, котрі дотичні до цього руху, це правда. Зараз ми побачили ось ці нові майданчики. Кожен бажаючий може прийти і позайматися спортом. Як вам вдалося ось це все зробити у нашому місті і взагалі по всій Україні? Рівень вживання алкоголю за увесь період незалежності України припадав саме найбільший пік на 2008 рік. І якраз приблизно з того часу вже почався активний рух воркауту, тому що була полярність – або ти сюди, або ти туди. Ржаві турники поломані, десь дерево впало, його погнуло, десь автівки вже паркуються, там не позаймаєшся, альтернативи не було. Спортивні майданчики біля будинку – це вже норма, та ще декілька років тому про такі активності можна було лише мріяти. Починати будівництво довелося самотужки. Денис, він взяв просто лопату в руки, у прямому сенсі цього слова. Пішов до найближчого подвір'я, де були діти, і запросив їх, хлопців, юнаків, давайте збудуємо майданчик, встановимо його. Перше – це популяризація масового доступного спорту, друге – це розвиток спортивної інфраструктури. Тобто, якщо ми щось популяризуємо, ми маємо створити умови. Охочих займатися багато. Створіть умови для цього. І замість того, щоб займатися критикою тих чи інших посадовців, ми вирішили взяти на себе відповідальність, стати до цього дотичними. За власні кошти одного з наших друзів, наші з Денисом, ми встановили на бульварі Слави великий майданчик. Йому цього року виповнилось 6 років, а він оглядає по сьогоднішній день як новий. Температура повітря сьогодні сягає близько 40 градусів за Цельсієм. Та поціновувачів здорового способу життя це не лякає. Тут зібралися 100 учасників стріт-воркаут. І зараз відбувається найцікавіше. Гароні Тая, розкажіть, будь ласка, що тут відбувається? Зібралися молоді люди.
і кожен показує якісь вправи. Ми покажемо, чому можна навчитись, потім зробимо спільну розмінку, покажемо, як правильно розігрівати свої м'язи і суглоби. Після цього розбиваємося на групи за рівнем підготовки, і тренер займається з учнями, пояснюють, як цьому навчитись. То можна з вами спробувати щось? Легко. Ми пішли не тільки в центральні частини міст, а ми пішли у найвіддаленіші куточки. І це саме ті райони, на котрих активностей традиційно завжди було мало. Діти ще більш мотивовані до нового. І це відкрите тренування, коли наші учні, наш тренерський склад буде показувати тому, чому можна навчитись, це драйвить неймовірно, і це заохочує людей для того, щоб спробувати. Найменші, котрі тільки з колясочки вийшли, вони будуть намагатися від підлоги відтискатися. Їх не треба повчати словами, їм треба показувати, а не будуть повторювати. Дівчатка і хлопчики показують різні трюки навіть. Так, так. Це вже треновані спортсмени. Це атлети, котрі займаються. Їх з майданчика просто неможливо витягнути. І це найкраще, що може бути для родин, для батьків, тому що альтернатива, зараз можна звідси декілька зупиночок пройтись і побачити, що така сама молодь, такого самого віку, але вже з вейпами, вже з цигарками або з якимись алкогольними напоями. Тому ми створюємо альтернативу, не кажучи їм, що кидайте це. Ми пішли від декларування цієї проблеми, одразу дали інструмент. Хто перший раз прийшов, чи покажете ви їм вправи, з яких можна починати? Задля цього тут і є атлети, котрі підійдуть і заохочуть, запросять, підійди і спробуй, ходімо зі мною. Я вже навчився, я тебе навчу. Багато відкритих, безкоштовних тренувань. Все, що потрібно, це тільки бажання. А ми бачили одного тут босий ходить, спортсмен. Бувають такі випадки, я приїжджаю до зали і бачу, що дитина ходить у шкарпетках. А за технікою безпеки шкарпеток не має бути. Потім дізнаюся, що в родині зараз таке становище, що в неї нема можливості придбати спортивне взуття. Питаємо, який розмір, і вирішуємо питання ще з взуттям. Дитині треба створити умови, і, наприклад, коли людина одягає однакову форму, це вирівнює соціальні класи. Задля того, щоб дитина відчувала себе рівною з усіма. Є діти-сироти, або, наприклад, діти, котрі зростають виключно з бабусями, з дідусями. Або, наприклад, коли дитина прийшла на тренування, в неї не вийшло, чи на змагання. Вона говорить, ми більше не будемо займатися. І ми починаємо запитувати, чому саме? Тому що вона нічого не вміє. Я говорю, а ви коли пішли навчатись в університет, ви одразу ж його кинули? Чи все ж таки 5 років віднавчалися? А ви коли пішли на роботу і у вас перший звіт не вийшов, ви одразу його заблочили, сказали, це не для мене? В цьому треба навчатися. Для кожної дитини можна знайти її ключик. Кожна дитина, вона має талант, але не кожна дитина має умови, у котрих вона може це розкрити. У нас тут нема найсильнішого чи найслабшого. У нас є той, хто на сьогодні може показати кращий результат, але це не означає, що він буде завжди першим номером. Що це таке? Це вид спорту? Це для тебе? Вид спорту. Хоча інші кажуть, що це не спорт. Не розумію їх. Я подивилася, як роблять тренера, і захотілося так же. Що навчилася ти вже тут робити? Багато чого. Статиці, стойка на руках та ластівка. Та ще багато чого. Просто треба дисципліна. Скільки тобі часу треба для того, щоб ти освоїла новий елемент? Ну, десь місяць, якщо я ось крокодилчика навчилась за один день, буквально. Ти будеш все життя займатися воркаутом? Думаю, так. Дуже подобається, дуже. Багато людей зібралося для того, щоб просто потренуватися. Ви, як тренери, можете показати вищий клас? Так, у нас сьогодні на майстер-класі присутні і тренери, а також їх учні, котрі можуть продемонструвати, чого вони досягли, займаючись разом з тренером. Яка альтернатива залу з тренажерами? Однаково, що буде займатися в тренажерній залі, що на вулиці, на свіжому повітрі, на майданчику. Коли починав, я взагалі нічого не вмів. А зараз я є чемпіоном України по стрітліфтингу. Я роблю підтягування з вагою 85 кілограмів на одне повторення. І офіційно 132,5 кілограми на брусах на одне повторення. Це в категорії 90+. Ви хочете стати чемпіоном світу, так, Європи? Так. Світу, звичайно. Як ви зі школи вирішили взяти на свої плечі такі серйозні задачі національного масштабу? У нас все на волонтерських засадах.
І саме це людей заохочує, тому що вони бачать тут ідеологію і вони приходять на ідею. Завдяки воркауту в мене вийшло відвідати більше 30 країн. 30 країн світу. За жоден квиток я не сплатив. І нас почали запрошувати команди, які почали копіювати повністю крок в крок. Усе взяли у нас. І слава Богу. І ми копіюємо якісь вдалі кейси з інших країн світу. Денис став дуже відомою людиною. Він саме той, хто зробив тури. Хто почав з інфраструктури. Не тільки, власне, для себе, для свого его. Щоб побудувати міцні м'язи, виглядати красиво, фотосесії, увага. Ні. Ідея була в інакшому. Це інструмент. Денис – це той приклад, котрий мільйони молодих хлопців заохотив. Були навіть випадки, коли лінія фронту більше 1000 кілометрів, 1300. А ми зустрічались в одній лінії, в одній смузі, в одному окопі з людиною, котра… А це не Денис, здається, не Мінін. Я кажу, та щось, наче, схожий. Він дістає телефон і показує, в мене з ним фото. Я кажу, так це Денис. І от уявіть, наскільки спільнота велика, що зустріч була просто в одному окопі. Особисто ми з Денисом в парку у Бахмуті були на нашому майданчику ще у лютому 23-го року. І майданчик вже потрощений. Такі спогади, ти бачиш, як це може відбуватись на такому майданчику, як це відбувалося. І тут бачиш його понівечено. Ваша мрія? Родину побудувати щасливо. Діточок. Щоб смак життя у мене та моїх друзів відчувався по-справжньому. Що ви не можете терпіти? Егоїзм з егоцентризмом, коли людина говорить неправду. Зрадництво – це ті якості, котрі я не сприймаю. Що найбільше любите? Відпочинок. Люблю емоцію створення якогось проєкту, захід, івент. Мені подобається увесь процес організації, коли потім ти зрозумів, що ти це зробив, і це набирає обертів. Вдячність від батьків тих учнів, для котрих ми стараємось. Це ті емоції, котрі вони безцінні. Чим ніколи не поступитись? Своїм власним цінностям і принципам. Про що шкодуєте? Шкодую вже зараз інколи, коли дивлюсь назад, і в мене вже є знання, котрими то, куди я прийшов, можна було б прийти швидше. Перед чим не встоїте? Бажання жінки – то закон. Дуже хочу дітей, і коли дитинка щось буде просити, як можна її відмовити? Ніколи не пробачите. Зраду – то це крапка. Познайомилися з віце-президентом Федерації стріт-воркаут Україна Гауранітаєм Шулікою та дізналися, що допомагає йому розвивати цей напрямок в усьому світі.